Сьогодні українці долучилися до всеукраїнської акції «Шевченко закликає, Україна перемагає». Для цього люди викладають у соцмережах відео або дописи з уривками чи ілюстраціями до творів видатного українського письменника із хештегом «Шевченко закликає, Україна перемагає». На думку авторів, така акція допоможе людям відволіктися та підняти національний дух. Про флешмоб на честь українського пророка – далі у сюжеті. Для українців він більше, ніж поет. Його рядки вже стали пророцтвом. У 208-му річницю від дня народження Кобзаря у соцмережах запустили флешмоб «Шевченко закликає, Україна перемагає». Діти, молодь, дорослі, політики, зірки – всі цитують Кобзаря. Я так її, я так люблю мою Україну убогу, за неї душу погублю. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї, жаль Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити. А як ні, то проклинать і світ запалити. Вірші Кобзаря декламують під гітару та співають хором. Не вмирає душа наша, не вмирає воля. Ці народини Шевченка Україна відзначає під обстрілами. Та Кобзар не припиняє додавати наснаги та бойового духу українцям і своєю творчістю. Мережею ширяться графічні фото. Шевченко у бронежилеті, Шевченко у касці, Шевченко з автоматом. Цитують Кобзаря і наші янголи-охоронці-захисники. Вставайте, кайдани порвіте, і вражу злою кров'ю волю окропіте. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. А ось так звучить голос самого Тараса Григоровича. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Поборемо, слава Україні! Левитка стогне, гніба широкий, серце біться зрва, до долове бухне високий, колами хвилі підійма, і вийде місяць на дивол, і з хмари зиде вигляда, на наші чолон синя мать, та веренов то подавав. Процитував Кобзаря і президент Володимир Зеленський у своєму зверненні до українців. І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Сьогодні день народження Тараса Шевченка. Це наша давня мрія, це його мрія – очистити землю. І вона жива і цілком реальна. Українці, українки – усе в наших руках. Тарасе, не схиляй голови. Українці пам'ятають твоє пророче слово і відстоять право на свободу. Ольга Величко, Open News, телеканал «Відкритий».